Мої вітання в ефірі. Програма «Тема дня». Хто залишиться без субсидій на Тернопільщині після оновленої програми уряду? І чи є вихід для жителів краю з низьким рівнем доходів? Про це піде мова далі. Поряд зі мною директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Доброго вечора. Розпочнемо розмову уже за мить, а поки в ефірі сюжет. Тернополянці Галині Стасюк у прийнятті заяви на отримання субсидії відмовили. Чоловік має пенсію, так. Ну я маю 1780. І от до кучі він збиває ті дві пенсії і не хватає. Бо що ж треба за щось жити? Чоловік старший, вже 70 років, так само якусь таблетку треба купити. Пенсіонерка Ольга Терешко за отриманням субсидії звернулася втретє. Минулий раз не подавала документи, автоматично нарахували субсидії. Зараз ніяких змін в мене не відбулося. Думала, що теж не те. Ні, треба, бо змінили бланк самої декларації. Люди приходять, переважно старші люди. Їм тяжко, не все розуміють, щось не виходить. Відправляють по-новому, щоб ще раз оформляти ті всі бумаги, переписувати. Я вважаю, що то не повинно бути. Працівник відділу прийому громадян Андрій Бойчук каже, частина тернополян, які звертаються за консультацією щодо оформлення субсидії за новими правилами, нововведеннями невдоволені. Люди сприймають це погано, якщо так взяти, бо ті зміни, які ввійшли, велика кількість людей не буде мати субсидії на житлово-комунальні послуги. Багато обмежень по працевлаштуванню, по тих громадянах, які приписані, а знаходяться за кордоном, ті люди позбавляються права на субсидії. А така кількість людей дуже велика. Аби уточнити право на призначення житлової субсидії, необхідно звернутися до управління соціальної політики або до підприємств, що обслуговують житловий фонд за місцем проживання. Частина сімей втратить право на отримання субсидій. В першу чергу сім'ї, скажімо, які проживають в квартирах площею більше як 120 квадратних метрів і будинки площею більшою як 200 квадратних метрів, тобто загальною площею. Якщо у складі сім'ї будь-хто має автомобіль, значить, дата випуску якого менше 5 років, якщо протягом року перед призначенням субсидії хтось із членів сім'ї придбав річ або отримав послугу на суму більшу як 50 тисяч, а також протягом року перед зверненням на земельну ділянку, там, скажімо, чи на квартиру, чи на будинок, чи на щось інше, на суму, яка перевищує також 50 тисяч гривень, то також сім'я не має права на отримання житлової субсидії. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25 25 97. І на наші запитання відповідатиме директор Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Отож, пане Вадиме, хочемо, щоб ви нагадали, у яких випадках на загальних підставах субсидія не призначається. Ну, та й було сказано вже в сюжеті, не призначається субсидія, коли є в сім'ї наявний транспортний засіб з дати випуску, якого не проминуло 5 років. Також не призначається на загальних підставах субсидія, коли є працездатний член сім'ї або член домогосподарства, який не має доходу у період, за який враховується дохід для призначення субсидій. Також не призначається субсидія, коли рік перед зверненням було здійснено купівлю 50 і більше тисяч гривень, в тому числі набуття права. Тобто є зміни, це нове, бо раніше також було 50 тисяч обмеження, більше 50 тисяч купівля, але тепер також і набуття права. Тобто любе набуття права майна, чи рухомого, чи нерухомого майна, інших речей, вартість яких понад 50 тисяч гривень, також на загальних підставах не призначається. І також було сказано в сюжеті, що субсидії не призначаються
ми вже не вживаємо речення на загальних підставах, просто не призначається тоді, коли загальна площа квартири перевищує 120 квадратних метрів і 200 квадратних метрів будинку, крім там тих приміщень, де проживають багатодітні сім'ї, тобто і більше року проживає троє і більше дітей неповнолітніх, або це прийомна сім'я, або будинок сімейного типу. До речі, з пропозиціями департамент вже вийшов до Міністерства соціальної політики. Ми провели аналіз серед тих людей, які звертаються з площею, яка перевищує 120 і 200 квадратних метрів. І надали пропозиції Міністерства соціальної політики. Будемо просити, щоб вони внесли корективи даний пункт для того, щоб дати право комісії у виняткових випадках, враховуючи конкретні обставини сім'ї, призначати субсидії понад обмеження загальної площі житла. Як ми дізналися зі сюжету, чимало людей все ж таки може втратити субсидію? Які ваші думки з цього приводу? Я хочу сказати, що на літній період, так як минулого літнього періоду, значно менше одержувачів субсидій, ніж було в опалювальний період. Минулий опалювальний період було 230 тисяч домогосподарств отримали субсидії. На сьогоднішній день переглядається право на призначення, але разом з тим по розрахунку багато субсидій не получиться на літній період. Разом з тим ця кількість буде зростати на опалювальний період, тому що появляється послуга на опалення житла. Крім того, вийшла нова постанова, нові правила призначення субсидій. І я думаю, що багато громадян протягом літнього періоду будуть регулювати питання щодо реєстрації, щодо, наприклад, де чоловік і жінка не були зареєстровані разом. І на тому приміщенні, і на тому житлі мали там і там субсидію. Тепер вони будуть, я думаю, врегульовувати ці питання щодо єдиної приписки, щоб сума їхнього доходу впливала тільки на одне житлове приміщення. Будуть регулювати питання громадяни, я думаю, щодо реєстрації тих людей, які довший час вже перебувають за кордоном. Тобто їхня реєстрація в цих будинках, тобто будуть регулювати питання, щоб відповідно до чинного законодавства, щоб мати право скористатися субсидією. Тому прогнозувати якусь кількість, звичайно, я думаю, що кількість буде менша, але щоб прогнозувати, яка ця кількість буде менша, я не готовий зараз. І все ж таки, з чим пов'язані ці нововведення, на вашу думку? Чому от саме вирішили зекономити на користувачах субсидій? З чим це пов'язано? Якщо ми бачимо в змінах до постанови Кабінету міністрів, передбачено, що надано право комісіям, розширено право комісіям приймати в кожному індивідуальному випадку призначення субсидій, вважаючи, враховуючи конкретні обставини, які склалися в сім'ї. Тобто, те, що я тільки що говорив, тобто обмеження по площі житла загальній не може бути вирішено комісією, а всі решту випадки можуть вирішуватись через комісію, тобто в конкретній обставині, що склалися в сім'ї. Тобто, наприклад, якщо є автомобіль до 5 років здати випуску, комісія може вирішити, що цій родині призначити субсидії, виходячи з конкретних обставин. Ми розуміємо, що є автомобілі різні до 5 років, і вартість їх різна. І є автомобіль, який куплений для розкоші, а є автомобіль, який куплений для багатодітної сім'ї, для потреби і не надто дорогий автомобіль. Тобто є різні нюанси, які комісія має право і буде, я надіюся, буде враховувати всі комісії при райдержадміністрації і виконкому міста обласного значення, щоб ті громадяни, щоб ті сім'ї, які дійсно потребують отримання субсидій, їх отримали. Тому що не для кого не секрет, що 50, практично до 50% зайнятість населення є в тіні, працездатного населення, в тому числі по Тернопільській області. Тобто, яка різниця між тією людиною, яка працює офіційно і декларує свої доходи, і податковий, чи підприємство декларує доходи в фіскальну службу за цю людину, і ці доходи враховуються субсидії, і поруч людина, яка працює неофіційно, не платить податків, і разом з тим користується субсидії, за яку сплачуються податки іншими людьми. Але разом з тим є сім'ї, які потребують субсидій, і багато таких нюансів дано право, ще раз повторюся, для вирішення на комісії. В тому числі
і для тих людей, що не працюють. Також може бути рішення комісії. Але один виняток є, одна умова, те, що було сказано в сюжеті, що право комісії комісія не може прийняти позитивне рішення щодо непрацюючих працездатних громадян тоді, коли хтось із членів сім'ї чи член домогосподарства перебував за кордоном в сукупно більше 60 днів. Тобто, наскільки ми розуміємо, якщо субсидія не призначається на загальних підставах, то можуть бути як виняток, все ж таки призначена субсидія після засідання комісії. Так. І комісія, що це таке, як вона працює, яким чином буде відбуватися призначення субсидії? Комісія – це комісії постійно діючі, які були і до цих нововведень. Вони створюються при районних державних адміністраціях і виконкомах міст обласного значення. Людина, коли звертається за субсидією і на загальних підставах або вважає, що їй потрібна субсидія, і на загальних підставах і має аргументи, чому вона не працює, і доходів немає тіньових, наприклад. І тому, що вона доглядає, наприклад, візьмемо такий приклад, син доглядає маму, прив'язаний до певних обставин, він має право прийти і сказати, я не працюю, будь ласка, розгляньте мою справу на комісії, і комісія вправі призначити, надати право на призначення субсидії. Та в інших випадках, яких я назвав. Соціальні інспектори, чи відвідуватимуть вони помешкання жителів краю, щоб дізнатися про рівень доходів, про рівень життя? І вони відвідували до цього часу, і мається на увазі до цих змін, і будуть відвідувати надалі. Що мається на увазі під відвідуванням соціального інспектора? Є певний акт обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. Тобто, якщо субсидія призначається на загальних підставах і не потребує комісійного рішення, то соціальний інспектор не приходить до сім'ї і не обстежує сім'ю. Якщо людина каже, що те, що я говорив, що я хочу, щоб мою справу розглянула комісія, то тоді вона дає згоду для того, щоб прийшов соціальний інспектор і оцінив майновий стан. І таких графів немає, щоб там, так як в засобах масової інформації, часом є, що відкривати холодильник і так далі, так далі. Такого соціальний інспектор не має робити. Він має звертати увагу на дороговартісні речі, зрозуміло, на будинок, на ситуацію в сім'ї. Наприклад, то також змоделюємо ситуацію. Приходить соціальний інспектор, і людина претендує на призначення субсидії, наприклад, є дороговартісний телевізор, але він куплений 5 років назад. А зараз ситуація матеріальна сім'ї помінялася. То чому не надати субсидії, якщо ситуація помінялася? Тобто будуть враховуватися дороговартісні речі, які є в сім'ї. І так було до цього часу. Тобто соціальний інспектор приходить, коли людина подає заяву на розгляд її справи на комісії. Після того, як вже призначена справа, то соціальний інспектор не перевіряє майнового стану, він перевіряє правильність надання інформації. Тобто передбачено положення про державного соціального інспектора, що він надсилає запити в різні організації, установи, перевіряє бази даних, чи достовірну інформацію подав заявник для призначення субсидій. І не тільки комісійних справ, а всіх справ, які звернулися, всіх громадян, які звернулися за призначенням субсидії. І нагадайте, будь ласка, де і коли потрібно подавати заяву на комісію? Те, що ми говорили, якщо людина має автомобіль, наприклад, тобто, скажу коротко, якщо на загальних підставах немає права для призначення субсидії, а людина вважає, що вона потребує субсидії, вона може написати заяву для розгляду на комісію для призначення субсидії. Вона пишеться в управліннях соціального захисту. І в заяві проставляється відмітка, що прошу розглянути мою справу на комісії. І все ж таки, якщо субсидія буде призначена, яку потрібно буде сплачувати обов'язкову плату? Є зміна до сплати до обов'язкової плати. Раніше економія субсидії враховувалась в оплату обов'язкової плати. Тепер хочу загострити увагу телеглядачів, що оплата після призначення субсидії, оплата обов'язкової плати є потрібно сприймати її буквально. Тобто обов'язкова плата має бути сплачена щомісяця і незалежно від кількості використаних енергоресурсів. Тобто, якщо повідомлення про надання субсидій є, наприклад,
за природний газ, наприклад, в літній період 10 гривень обов'язкова плата, то їй треба 10 гривень платити щомісяця, незалежно від використання газу. Довжелезні черги перед відділами субсидій почали утворюватися в Івано-Франківську. Пропоную переглянути відеоматеріал, а потім повернемось до розмови. Деякі люди стоять під будівлею відділу субсидій від 8 години ранку. Ребою, що він таке придумав, новшество. Хай він йде по своїй черзі, тоді буде бачити, як ці люди. Старі люди, пенсіонери ледве йдуть собі, а мають стояти по 2-3 години. У відділі субсидій Івано-Франківської міської ради щодня обслуговують 200 людей. Для них у відділі працюють три головних спеціалісти. Ми ще дуже-дуже далеко, ми там внизу, наша черга взагалі. Ми просто пішли запитатися, хоч знайти якусь консультацію, бо виникло дуже багато таких запитань, яких ми просто не можемо на них знайти. Іде навіть, де взяти ті довідки. Дуже мало буде розраховано субсидій, тому що ті питання, де не проживають особи якісь, хто перебуває в шлюбі, а інша половинка зареєстрована за іншим місцем проживання реєстрації, переміщені особи, орендовані, ті, які орендують житло. Ще деякі питання, які повинні подати нову заяву декларацію. В зв'язку з тим дуже великий наплив людей. Головна проблема в тому, що люди сюди приходять і не знають, інформації ніякої не мають, що тут треба. Ще одна є проблема відношення тих дівчат, які приймають документи, деколи буває трошки хамські. Ну, ви бачите, люди такі, вони їх нервують, старі люди. Прийом заяв відбувається 2 місяці – травень-червень. Після у відділі опрацьовуватимуть прохання та звернення громадян. Це триватиме до початку опалювального сезону, що стартує у жовтні. В управлінні соціального захисту кажуть, близько 10% колишніх одержувачів субсидій на наступний сезон її не отримають. Тож повертаємося до розмови. Скажіть, будь ласка, чи характерна проблема черг на Тернопільщині? Ну, хочу зауважити, що особливо в місті Тернополі, та як було зазначено в сюжеті в Івано-Франківську, тут міська рада і управління соціальної політики міської ради спрацювало позитивно. Я думаю, що є вранці невеличкі черги, але в основному прийом громадян здійснюють в ЖЕКах. Тобто це дало свій позитив, це вже практикувалася управлінням соціальної політики Тернопільської міської ради в минулі рази, коли був великий наплив людей. І тому люди звертаються не в одне управління соціального захисту на Лисенка 8, а звертаються в ЖЕКи за місцем проживання. Це значно спростило прийом громадян і вдалося уникнути черг. І разом з тим, ну, звичайно, роз'яснена робота – це важливо тоді, коли людина розуміє, йдучи в управління соціального захисту чи до ЖЕКу, чому вона йде, і зразу з відповідною інформацією. Ну, зрозуміло, ми стараємося донести максимально цю інформацію до людей. Кому ще порадити все ж таки звернутися за субсидією? Так, як я говорив, ці всі нюанси, які ми називали щодо умов призначення субсидій, тому необхідно звернутися з новою заявою декларації громадянам, які не працюють і не мають доходу за період, який призначається субсидія, внутрішньо переміщеним особам необхідно звернутися, особам, члени сім'ї, яких не зареєстровані і не зареєстровані за адресою домогосподарства, особи, які є орендарями житлових приміщень, і особи, які зареєстровані в житловому приміщенні, але фактично в ньому не проживають. Всі цю інформацію треба подати до управління соціального захисту. І також звернутися тим громадянам і написати заяву щодо і задекларувати майно, мається на увазі будинок, житлове приміщення, яке понад норму, тобто 120 квадратів для квартири і 200 квадратів для житлового будинку. Якщо людина розуміє, що їй не виходить субсидія, чи варто все ж таки звертатися? Залежить коли. Тоді, коли те, що ми вже говорили, що якщо на загальних підставах субсидія не призначається і є в сім'ї конкретні обставини, що склалися, я рекомендую всім громадянам звернутися заявою на комісію.
Але враховуючи те, що це мають бути певні обґрунтування для того, щоб призначити субсидію. І крім того, хотів ще раз зазначити і закликати громадян вказувати правду, щоб не виникали потім ніяких нюансів при перевірках призначених субсидій і не відбувалося повернення коштів за призначеними субсидіями. Відомо, що починаючи з наступного опалювального періоду, уряд планує повністю монетизувати субсидії. Що це означає? Це означає, що кошти будуть отримувати громадяни живими грішми, чи на карточки, але мається на увазі коштами. І тоді, ось тоді можна буде говорити про реальну економію енергоресурсів, оскільки родина отримує платіж коштами, то вона буде економити енергоресурс для того, щоб зекономити ці кошти і витратити їх на інші цілі. Це планується з 1 січня 2019 року. Тож я дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.